Я просто услышала, как нашу железную дверь кто-то очень сильно стучал. Папа начал выходить скорее, чтобы открыть дверь. Тимчасова окупація Криму торкнулась не лише дорослих, але й дітей, розповідає менеджерка кримсько-татарського ресурсного центру Людмила Коротких. Часто люди вважають, що в Криму немає ніякого спротиву, що в Криму є різні фейки про те, що там був якийсь мирний референдум, що дійсно люди щось самі обирали і хотіли жити в Росії, але це не так. На сьогодні в Криму ми маємо 197 дітей політичних в'язнів, а буквально сьогодні зранку ще 9 дітей залишилося без батьків, тому що ще до 4 людей, до 4 чоловіків прийшли з обшуками, їх затримали, і є всі підстави вважати, що їм не вдасться сьогодні повернутися додому. На прем'єрний показ фільму прийшла й Наталя Опенко. Жінка у 2014 році разом з дворічною дитиною та мамою переїхала із Криму. 8-й рік мешкає у Запоріжжі. Каже, наразі до Криму повертатись небезпечно, але пам'ятати та говорити про півострів необхідно. Чому виїхала? Ну, власне, через окупацію, тому що я для себе ніколи не бачила Росію як страну для комфортного проживання. По моїх власних відчуттях окупація почалася в ніч з 26 на 27 лютого, коли полетіло дуже багато літаків військових. І вони летіли настільки низько, що, ну, щоб ви розуміли, склопакети, ці пластикові вікна, тремтіли. Доки ми сприймаємо Крим як свою, але окуповану територію, є надія, що її колись звільнять. Це велика несправедливість, яка сьогодні... спіткала моїх, в тому числі і кровних земляків. Вони страждають за майбутнє свого народу, за майбутнє єдності України. В кожній школі українській, в кожному університеті цей фільм обов'язковий для перегляду. Представниці Кримсько-татарського ресурсного центру закликають представників влади доєднатися до інформаційної кампанії «Допоможи бранцям Кремля». Пропонують взяти шество над кримчанами, які зазнали арештів або переслідування з боку російських окупантів. Щоб ми згадали про тих хлопців, які там вже в окупації, залишаються вірними Україні. І ми бачимо, що лише 5 історій і тих, хто теж віддав свою, ну, віддає краще роки свого життя за долі свого народу. Фільм «Поверніть мого тата» перекладений 7 мовами та братиме участь у 12 міжнародних кінофестивалях. В Україні стрічку подивилась у 6 містах, зокрема Одесі, Дніпрі та Мелітополі. Олена Черкун, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.